Давайте поговоримо про жіночі і дитячі вагони. Це теж такі новини. Жіночих стає більше, а дитячі мають отут з'явитись. Ми додали з 1 серпня дуже влучно з вами зустрілися. Стільки новинок: ще чотири напрямки для жіночих вагонів. Вже на сьогоднішній день 192 тисячі пасажирок проїхала в жіночих вагонах, в жіночих купе, і це є найбільш. Задоволений сегмент наших клієнтів. Ми ж вимірюємо у нас. Після кожної поїздки можна лишити відгуки, і наші дівчата, наші жінки залишають найбільш найкращі відгуки. Це питання взагалі воно таке не для хайпу. Воно почалося з безпекових моментів, тому що ми віримо, що ну якась трапляється халепа. Були як ви можливо пам'ятаєте випадки там домагання до наших пасажирок. Не варто просто про це поговорити і забути. Треба якісь робити системні рішення. І одним з таких рішень було власне для безпекових питань ці жіночі жіночі купе. Вони працюють. Ми дали ще чотири найбільш популярні поїзди. Це довгі поїзди, де багато часу вночі. Будемо далі розширювати. Вони популярні квитки. Вони на дуже популярні. Ці квитки до речі, щоб люди не переживали, що раптом а, там через це менше квитків. Насправді вони викуповуються першими і просто в інших вагонах лишається більше місць. Дуже задоволені пасажирки, задоволені. Вони ми задоволені, тому що вони викуповуються і там є повний населення. цих поїздів. До речі, ми ж жодної е, додаткової копійки за це не вимагаємо. Це та сама вартість. А всередині інтер'єрно. Вони такі самі. Вони ну, там... спеціально ж питаю, ночі... ні. Ми ж в ці речі не, не наші пасажири і пасажирки. Вони в однакових умовах. Тому це питання безпеки. А з точки зору. Комфорту ми там спеціально жодним чином їх там не, не робили визначальними. Дитячі. Але ось дитячі це абсолютно інше. Ми ще тримаємо інтригу, не показуємо як всередині. Але це звичайно. за штунками вже бачив інші. Так ми трошки привідкрили вагони. Там є дуже багато. По перше, почну з такого нематеріального, але там є відтреновані разом з ЮНІСЕФ з нашими партнерами в цьому проєкті, провідники. Провідників них буде красива уніформа, і вони всі навчені. Як там перші допомозі, так і взагалі спілкуванню з дітьми. Друге, там дуже багато там, настольні ігри. Спеціальне меню, яке з Євгеном Клопотенко, розробили здорове для діток, але і сам вагон перевтілений. Там є бізі боти. Там можна треба То... дітей десь запозичити. запозичити. Можете, якщо є знайомі знайомі пари, які хочуть можливо трошки провести час самі. От можна взяти їх дітей і впевнений, що навіть просто туди-сюди з'їздити. Це ви допоможете. і Діти будуть Чи, дорожче туди квитки. Так само, як і з жіночими вагонами, абсолютно та сама ціна. Ми сьогодні мали цікаве досвід, тому що ми сьогодні рекрутували. Ми перший вагон просто вчіпляємо в рейсовий поїзд. І сьогодні телефонували пасажирам з дітками. Наш там Саша Шевченко, колега, який стоїть за цим проектом, прям телефонував, особисто розповідав, і люди прям були дуже-дуже захоплені. Розповідав про всі його про його моменти. Я ще хочу сказати, що це не просто якась тачкова історія. Це взагалі частина того, що ми взялися укрзалізницю, зробити найбільше, як ми кажемо, дитину. Центричною залізницею в світі нам е, прийшлося евакуювати понад мільйон дітей під е, початку війни. І кожного дня сьогодні продовжується евакуація з того ж Покровська. Багато їде за кордон. І ми відчуваємо якусь таке моральну е, зобов'язання повертати їх назад. Тому вже розкрилися на п'яти вокзалах такі найбільші дитячі зони. Можливо, бачили на Київському вокзалі великий Iron Land, де є макет поїзда, де є бібліотека, де є. Багато всього цікавого і зараз це наступний крок. Там ще чимало в цій частині речей анонсовано. До речі, в кожному вагоні навіть на обов'язково дитячому, є розмальовки, дитячі, є книжки всіх. Запрошуємо цим користуватися. По Яким напрямкам вони поїдуть на останок І і коли запрацюють? Цей перший вагон вже з 8 серпня буде працювати. Це один з наших найдовших поїздів Харків Ясеня, тому що ну там найбільше часу батькам чи. Тому це виїзд до дітей Так, Ну взагалі це буде найдовше. А до кінця року ми беремося десь до восьми цих вагонів випустити. Це якраз вагони, які проходять ті капітально-відновлювальні ремонти на наших вже підприємствах. Для розуміння це порядку 20 мільйонів гривень. Ми вкладаємо вагон, коли він повністю переробляється. Це по суті вагон Фенікс, який ми з нерухомого парку повертаємо назад, щоб задовільняти попит, але й робимо адаптуємо його до дитячих потреб. Тому будемо додавати одне такі найбільші, найдовші напрямки. До речі, цей поїзд колись був поїздом. Uh, який входив з Маріуполя до Рахова, це поїзд єднання, був найдовшим поїздом в Україні. Зараз в такому о, о, трошки скороченому вигляді він працює, але дуже символічно також. Ну, дуже круто. Хочеться, Хочеться вами... поїхати дитячим вагоном, якщо чесно, Ми Запрошуємо знімальну групу і запрошуємо вас з родинами.